Письменник і журналіст Артем Чапай в червні 2014-го поїхав в Ізюм Харківської області для того, аби написати статтю про те, які настрої в людей, що живуть біля лінії збройного розмежування. Тоді журналіст і уявити не міг, що за розмову з солдатами біля місцевого магазину його запідозрять у шпигунстві, запідозрять свої. Артем Чапай у тилу АТО потрапив у своєрідний полон до українських військових. Полон з усіма нелюдськими його похідними. Зав'язані очі, побої, кайданки за спиною. Я наважився так їх підняти через себе. Я вирішив, що краще хай мене годину будуть потім бити за те, що я наручники за спини перед собою, ніж це я буду терпіти цілу ніч, виверніть у суглоби. Закінчилась ця історія тим, що журналіста нарешті перевірили, з'ясували, що він не терорист, і відпустили. Втім, Артем Чапай і досі не розуміє, чому цього не зробили до того, як так безжально його бити, і чому потім продовжували знущатись. Виходить, що вони вже знали, хто я такий, але продовжували бити абсолютно вже жодним, ніяк це не можна виправдати. Журналіст каже, що розуміє і навіть намагається виправдати людей, які його затримали. Каже, під час війни перевірки підозрілих осіб обов'язкові. Від цього залежить безпека українців. Втім, методи цих перевірок дуже сумнівні. Це справжні катування, вважають експерти, і додають, що виправдовувати їх не можна за жодних обставин. Адже катування – це не тільки сильні побої, це і моральний тиск та покарання, все, що принижує гідність людини. А це в Україні, на жаль, звичні речі для так званих місць несвободи – ізоляторів, в'язниць, психіатричних закладів, інтернатів. Ми бачимо, що там в приміщеннях, де люди утримуються, просто немає чим дихати, що там недостатньо освітлення. Що людей в деяких закладах, особливо там, де мова йде про розлади ментальної сфери, можуть просто, аби не турбувати зайвий раз персонал, прив'язувати до ліжок. Цей перелік катувань далеко не повний, і жоден українець не застрахований від того, щоб опинитися в одному з таких місць несвободи. Для цього не обов'язково бути порушником закону. Держава ж повинна забезпечити всім людям без винятку достойне існування. Кожен випадок нелюдського поводження з затриманим, хворим, з будь-ким має бути суворо засудженим. Треба налагодити систему ефективних розслідувань подібних злочинів. І для того, щоб безпосередньо притягти до відповідальності тих, хто вчиняв відповідні злочини, і для того, щоб ще важливіше, мабуть, щоб вони не траплялися у майбутньому. Експерти додають, відповідний орган вже навіть створений – Державне бюро розслідувань, але поки воно існує лише на папері. Взагалі підсумовують, що Україна поки не дотримується міжнародної конвенції, яка суворо забороняє будь-які прояви катувань.